Після того, як героїчно українські збройні сили видворили з території Київської області російських окупантів, на весь світ стало відомо про жахливі злочини, які вони скоювали на території Київської області та інших областей України. По-перше, весь світ потрясла трагедія в місті Буча, в якому просто на вулицях розстрілювали з бронетехніки простих українців, які були цивільними особами, які не несли жодної загрози російським окупантам. На вулицях Бучі було знайдено після звільнення 28 тіл загиблих. Крім того, в місті Буча в дитячому лагері «Пролісок» було знайдено 5 тіл загиблих українців, яких катували в підвалі спецпризначенці з одного з російських військових підрозділів. В 4 із них були сковані руки за спиною, вони були зв'язані, їх піддавали тортурам. У одного з них була розбита голова ударом прикладу, інших застрелили. Ми повезли туди групу міжнародних журналістів, біля 70 іноземних медіа від Австралії, Японії, Європи, Сполучених Штатів, щоб показати це на весь світ, що ці покидьки вбивали українців, катували їх з особливим цинізмом та жорстокістю. Також в селищі Мотижин Київської області була знайдена місце масового вбивства, страти громадян України. Була вбита сім'я селищного голови Мотижина Ольги Сухненко. Був вбитий її чоловік, був вбитий її син, і ми досі не можемо знайти її доньку. Поруч з їх тілами були тіла ще 3 українців, в тому числі одного із бійців територіальної оборони. Всю цю інформацію опублікував в телеграм-каналі «Правда Геращенка». Крім того, в місті Гостомель вчора була знайдена в будівлі одного з побутових приміщень 11 тіл загиблих цивільних громадян України. Вони також були вбиті окупантами. І це тільки початок тієї великої роботи, яку почала Генеральна прокуратура України, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України по документуванню злочинів. На цей час вже відомо про більше ніж 400 вбитих цивільних громадян на території Київської області. Але цей рахунок буде йти ще більше і більше. Хочу вас повідомити, що вчора почалися роботи в місті Бородянка, де також була вивезена велика група іноземних медіа, по розбору завалів багатоквартирних будинків, які були обрушені на початку березня після ударів російської авіації. Російський льотчик, військовий злочинець, отримав злочинний військовий наказ скидувати бомби на мирне українське місто. В результаті біля 10 будинків були обрушені. Під їх завалами залишилися українці. Хтось помер раптово, а хтось вмирав дні, а можливо тижні, під завалами бетону, без води, без їжі, в повній темряві. На цей час, після початку вчора робіт по будинкам за адресами вул Соборна 429 і вул Соборна 429А, вже знайдені тіла 4 загиблих українців, які загинули під руїнами цих будинків. І це тільки початок, тому що, як мені доповіли представники Державної служби з надзвичайної ситуації, поки що розібрані до 3-го поверху, 5-поверховий будинок до 3-го поверху. І ми ще не знаємо, скільки ще українців залишилося під завалами, в підвалах, де люди намагалися врятуватися від бомбардування. За інформацією Бородянського сільського голови, рахується зниклими безвісті на цей час біля 200 жителів Бородянки. І ми розуміємо, що багато-багато з них вже зникли назавжди. Ми ніколи не простимо цього злочину, і російські окупанти, їх керівники будуть відповідати за вбивства українців. Наші рятувальники проводять і далі серйозні роботи по тому, щоб якомога швидше розібрати ці завали і жителі Бородянки могли спокійно користуватися своїм любимим містом. Але можу сказати, що в нас не достає робочих рук.
Тому за погодженням з Державною службою надзвичайної ситуації хочу сказати декілька слів про громадський проєкт, волонтерський проєкт «Добробати». Прошу вивести на екран цю інформацію. Значить, створений сайт, де кожен, хто хоче допомогти розібрати якомога швидше бетонні руїни, завали за своєю власною участю, можуть там зареєструватися. Прошу цей сайт вивести на екран. Вас запросять в Державну службу з надзвичайних ситуацій, якщо ви фізично сильні сайт і готові для цього. Що? Сайт буде виведено тим, хто дивиться трансляцію, вони її побачать. Добре. Так от, на цьому сайті ви можете зареєструватися, з вами зв'яжуться, дадуть вказівки, ви зможете виїхати в Бородянку і разом з співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій допомагати в розборі завалів величезних руїн, які створили російські покидьки. Прошу запитання. Друзі, ви можете поставити свої запитання. Прошу у мікрофон і представляйтеся. Ваше питання. Hello. Добрий день. Я із ФС, іспанського агентства новин. Я хотіла би запитати вас. Вже є задокументовані військові злочини і є певні цифри. І Офіс Генпрокурора, і МВС документують їх. Наскільки великі ці цифри, скільки таких злочинів вже задокументовано? І я також хотіла б запитати, чи можемо ми також говорити тут про злочини проти людськості, про геноцид? Про злочини проти людства, про геноцид. І чи можемо говорити про злочини проти людства, про геноцид? На цей час нам відомі прізвища керівників військових підрозділів Російської Федерації, рівня батальйонів, рот, які були безпосередньо розташовані на територіях Бучі, Гостомеля, Ірпеня. Наші розвідники взяли ці дані, і вони відомі прокурорам, які будуть вести цю справу, і робити так, щоб жоден покидьок не біг правосуддя. Зрозуміло, що всі ці військові злочинці знають про свої злочини, знають, що вони відомі, і ми розуміємо, що, можливо, вони будуть завжди сидіти в Російській Федерації і не виїжджати за її межі. Але якщо вони будуть виїжджати за їх межі, то будуть спрацьовувати механізми Інтерполу для того, щоб їх шукати. Крім того, зараз в соціальних мережах є багато ініціатив і призивів для створення українського Масаду, який би знаходив би будь-де і знищував тих осіб, які причетні до вбивства цивільних осіб для їх катувань. Дякую. Чи є ще питання? Є? Thank you. Ресурс. Дуже дякую. Я представляю мережу Аль-Джазіра. Міністр закордонних справ Росії заявив у середу про те, що українська сторона має іншу пропозицію, яка протирічить пропозиції Стамбульській. Він сказав, що Україна хотіла обговорити статус Криму і Донбасу, але ми не можемо розголошувати подробиці. Чи не можете ви детальніше нам розповісти, в чому полягає ця нова пропозиція України? Дякую. Я є радником міністра внутрішніх справ, і я не повноважений коментувати питання, які відносяться до вищого військово-політичного керівництва України. Можу сказати мою особисту думку як громадянина, що звісно, що українці ніколи не зміряться ні з окупацією Криму, ні з будь-якою окупацією території України. І Крим, і Донбас – це є Україна. І впевнений, що президент буде все робити для того, щоб ми повернули всю територію України і відновили нашу територіальну цілісність в повному обсязі.